Вітаю, закоханість – найкраще з людських почуттів. Людина наче світиться зсередини, здається, вона зараз летить у повітря. Вона може звернути гори, але для неї ж немає нічого неможливого на той момент. Жінки стають чарівнішими, чоловіки – сильнішими і мужнішими. А цей світ загалом – добрішим. Саме так усе починається. В ефірі «Зона ризику» і наша передача про те, як зберегти це прекрасне почуття. І особливо, коли це відбувається вперше в житті. Тому прологом до нашої передачі може стати вислів Андре Мура. Вартість першої аварії в коханні не виміряти грошима. Вона коштує щастя. Панове, що саме може стати ось цією аварією в коханні? Перш за все, треба сказати, що закоханість, хоча є найкращим з людських почуттів, але це лише є перший рівень для того, щоб людина отримала щастя. Церква розрізняє між закоханістю і самою любов'ю, вважаючи, що закоханість – це лише є перший крок, перша щебель на шляху до нормальних людських стосунків між двома особами протилежної статі. Тому треба сказати, для того, щоб уникнути всіх негараздів, які пов'язані з закоханістю, треба чітко розрізняти, що є закоханість, а чим воно не є, і що таке любов, і до чого нам справді треба прагнути. І відповідно, якщо ми знаємо різницю між любов'ю і закоханістю, тоді ми зможемо робити правильні висновки з тих своїх вчинків. Отже, Світлана, що є любов'ю і що є закоханістю? Закоханість – це більш емоційні почуття. Це такі почуття, які якби прирівнюються до перебування в стані ейфорії. Людина в стані закоханості, вона немовби літає. Весь світ сприймає в яскравих, різнокольорових кольорах, і вона є щаслива. Оце просто в неї починається таке переживання безмежного щастя. Вона не може ні працювати, ні про щось інше думати, як про об'єкт своєї пристрасті. Вона не спить, не їсть, серцебиття прискорюється. Вона, всі думки вони вітають навколо тієї людини, в яку якби йде закоханість. Але перебувати в такому стані – це також вже само по собі ризик. Це не те, що ризик. Скажімо так, почуття закоханості можна порівняти з психічним розладом, тому що людина в цей час вона якби не може себе об'єктивно оцінювати. І як кажуть, що кохання і от закоханість дає крила, так же воно і ламає крила. Людина спочатку взлітає дуже високо, а потім падає. Тут можна порівняти навіть от Дідал і Ікар. Оця легенда, оце можна і про кохання, тому що спочатку людина піднімається, вона кохає, її кохають, вона закохана, вона людину приймає не такою, яка вона є, вона навіть всі негативні сторони пояснює собі з іншої позитивної сторони, але рано чи пізно приходить сумний момент розчарування. Почуття, вони живі, вони народжуються, вони живуть і вони вмирають, на жаль, так воно і є. І тому людина повинна бути готова до того, що рано чи пізно почуття може вмерти. А не ідеалізувати ці почуття. І кохання – це вже більш таке, скажімо, поняття філософське. Можна говорити про кохання тоді, коли люди прожили разом до весілля золотого, що в них спільні інтереси, вони не надоїли один одному. І в них є якісь певні почуття, які вони змогли зберегти. От тоді вже йдеться мова про кохання. Ця от пристрасть перейшла в щось більш стабільніше, глибше почуття. Поки що, коли ми говорили про ризики, ми говорили про аварію в емоціях і почуттях. Але насправді все буває набагато серйозніше. Так, Олексію Олексійовичу? Так, дійсно. Є ще і медичний аспект цього питання. І ми, як лікарі, завжди зацікавлені в тому, щоб основою міцної сім'ї була любов і кохання. І перші почуття кохання, які можуть перерости в любов, це є запорука створення міцної сім'ї і, звичайно, щасливого материнства і батьківства. Але поряд з цим є медичний аспект ризику, звичайно, який пов'язаний із секс-трансмісійними захворюваннями і з вагітністю. І, звичайно, люди повинні знати, що є такий ризик. І цей ризик, цього ризику можна уникнути, знаючи, як попередити можна і секс-трансмісійні захворювання. Вагітність, звичайно, теж повинна бути планова, повинна бути в шлюбі. Це повинні знати як молоді, так і, звичайно, і дорослі люди, які
повинні планувати її. Вагітність повинна бути планова. Як попередити ризики, ми про це ще поговоримо, а зараз ми лише окреслюємо зону ризику. І ось така аварія в емоціях і почуттях, вона може призвести і до інших ризиків. Юрію Семеновичу, до яких саме? Ну, я хотів би сказати перш за все, що кохання – це надзвичайно сильна емоція. Почуття людини, кохання, вона дає і в творчості людини, і в праці людини. Тобто людина, якщо кохає, вона старається багато чого зробити в тому житті. Але коли, як ми говоримо, що є певні вже проблеми і десь непорозуміння між людьми, тоді втрачається це відчуття, але воно все ж таки залишається дуже сильним. Оці слідові наслідки, які йдуть після того, як щось стається між людьми, вони переживаються дуже трагічно, скажімо так, і в будь-якому віці, і в молодому, і в старшому віці. Це дає відбиток на все. І ми, як лікарі, говоримо, що є такі ще як психосоматичні прояви різних захворювань. І тому тут є навіть і ця небезпека. Воно може бути не тільки психологічно, те, що ми бачимо, коли спілкуємося з цією людиною, коли стаються такі події. А це може бути і привести до певних захворювань, інколи дуже важких захворювань. Тому до цього треба відноситись, до кохання, його треба берегти. Треба створювати такі умови і так ставитися в своєму житті, в спілкуванні, щоб, якщо дійсно це відчуття є, відчуття кохання, то його треба зберігати, зберігати на все життя. Не утруднюючи життя людині, яка поряд з тобою, тут також є дуже велика проблема. Бо якщо людина кохає, вона стає в якійсь мірі егоїстичною, тобто мені добре, і ти маєш робити все так, щоб мені було також добре. Тут повинна бути взаємовіддача. Я роблю так, щоб людині, яка зі мною, також було нормально, тепло. Юрій Семенович, а таке питання. От кажуть, що шукають розради в серці. Це якщо кохання нещасливе. А буває таке, от коли в людини це от відчуття польоту, вона хоче ще вище злетіти і підкріплює оце відчуття також чаркою. Чи такого не буває, як правило? Ви знаєте, що при коханні, коли стається от десь непорозуміння між людьми, які кохають друг друга, досить часто бувають такі речі, як вживання спиртного. Ну, спиртне відноситься до таких транквілізаторів. І людина хоче заспокоїтися. Вона десь втратила те надзвичайно важливо для неї, що в якійсь мірі, можливо, є смислом її життя. І тоді вона вдається до таких речей, можливо, навіть ніколи вона не пила, не вживала спиртного, або вживала десь епізодично, а тут, виходить, чуть не кожен день, і алкоголь як якась розрада. Ну, це не розрада, це тільки тупік. Людина потім то розуміє, але це може привести до дуже багатьох таких речей, які потім людина буде жалкувати, що вона то робила. Для чого вона то робила? Це безвихідь, абсолютно безвихідь. Тут повинна бути зовсім друга допомога. Якщо вже сталося таке, а воно може статися в житті, в принципі, треба, щоб шукати другі шляхи. Ну, перше, людина не повинна бути одинокою. Ні в якому разі. Якщо є друзі, легше то переноситься. Можливо, знайти шляхи поправити ситуацію, ну, можливо, і нема таких шляхів поправити ситуацію. Тоді треба шукати зовсім друге. Не чарку шукати, а зайнятися якимись речами, які будуть допомагати вийти з тої ситуації. Тобто змінити, можливо, якийсь навіть свій порядок життєдіяльності, починаючи навіть зранку. Тобто змінити, можливо, додати деякі фізичні вправи, зайнятися собою, десь зайнятися дієтами. Тобто людина повинна знайти себе. В тому житті вона повинна просто знайти себе.
і, мабуть, удосконалювати. Про те, що ми будемо робити, якщо вже сталося нещастя, ми ще поговоримо. Але перш за все, для наших глядачів ми нагадуємо, що сьогодні ми говоримо про всі ризики, пов'язані з першим коханням. І мусимо окреслити, що ж воно таке, оце перше кохання, яке кохання називається першим. І згідно відомого афоризму, перше кохання зазвичай переживають кілька разів, бо першим називається будь-яке кохання, до якого були лише захоплення. Що про це думають психологи? Ну, перше кохання в кожної людини, воно перше, в той період, коли воно якби стається. Воно може статися і в 30 років, і в 40, і в 50, і в 14, і в 10. Тобто, переживання першого кохання в кожної людини йде індивідуально. Але кожне кохання, воно переживається як перше, тому що це інша людина, інші емоції, інші відчуття. І тому не можна казати, що це було перше кохання, це друге кохання, це третє. Безперечно, що перше кохання, коли перший раз людина взагалі переживає ці почуття, воно залишає якийсь спомин на все подальше життя, і, можливо, в чомусь людина керується вже тим досвідом, який вона пережила при цих емоціях. Перше кохання, воно, як правило, емоційне, легке, там просто якби навіть дитяче, це якісь квіти, от як воно асоціюється, там якісь гарні слова. Там, наприклад, діти один одному допомагають нести шкільну сумку чи проводжати додому. Це переживають всі. Але не всіх це кохання потім дає якісь паростки, не всіх воно вже переходить в щось більше і не веде до створення сім'ї. Тому казати про перше кохання слід обережно, і, наприклад, навіть готувати дітей, що так, це є емоції, це є певні переживання, але не слід, коли їх відчуваєш, вже якось намагатися щось робити, наслідувати дорослих. Тобто діти, вони емоційні, і тим більше в підлітковому періоду в них підліткова криза, вони хочуть наслідувати дорослих, хочуть жити дорослим життям. Вони починають копіювати стиль поведінки дорослих. Там перші цигарки, наприклад, перше спиртне, і тут закоханість. І звідки вони беруть інформацію? З сім'ї, з книжок, з телебачення і взагалі від своєї молодіжної субкультури, яка постійно змінюється. Тому, закохавшись, багато дітей, наприклад, от не хоче навчатися, тому що от моя дівчина чи мій хлопець будуть навчатися в іншому вузі. Значить, ми разом, от ми один одного кохаємо, давайте ми тікаємо з хати, ми хочемо свою сім'ю, от ми будемо одружуватись. Як правило, є такі екстремали, які дійсно створюють сім'ю, і ця сім'я не витримує побуту, тому що кохання – це коли люди живуть разом деякий час, коли вони не тільки, якби їх відносини заключаються в сексуальних стосунках, коли в них спільний побут, спільні переживання, вони знаходять щось своє, про що можуть поговорити кожен день. Але коли вони просто зустрічаються, дарять квіти чи цукерки, це є просто якби відносини такі романтичні, які вони можуть тривати досить довго, але вони можуть обірватися, коли ці люди почнуть жити разом. Може все обірватися набагато раніше, якщо вони не взаємні, ці стосунки. І це, мабуть, перший ризик. От чи варто взагалі першому освічуватись? От є такий відомий стереотип, що жінка не має права освічуватись першою. Це тому, що вона може почути ні? Можливо, це стереотип нашого суспільства, тому що місце жінки донедавна було, скажімо, другорядне. Зараз, сьогодні, жінки досить багато відвоювали в чоловічому світі, і вони відвоювали право і освічуватися першими. Жінка, наприклад, набагато витриваліша, може бути там сильніша в чомусь більш розумніша, успішніша. І тому жінки, не дивлячись от на то все, вони якби перенімають чоловічий стиль поведінки. Тобто, якщо вони починають займати перші місця в суспільстві чи в суспільній діяльності, вони якби починають вже все робити, брати на себе всю ініціативу. Я тут поганого нічого не бачу. Якщо нормальні стосунки, і якщо чоловік, наприклад, ну щось йому заважає зробити цей крок, може він боїться відмови. Ще ж є другий варіант, чому чоловіки не освічуються. Може він просто якби незадоволений цей момент своїм життям і собою, він думає, я їй запропоную, а вона мені відмовить. Це буде дуже сильна травма для нього.
І тому жінка, можливо, розуміючи це і бачачи, робить перший крок. Я рахую, що це нормально, тому що цим самим вона якби підтримує цього чоловіка, його самооцінку. Але в парі завжди, коли зароджуються почуття, завжди хтось один закоханий сильніше. Ну, не можуть двоє з однаково сильно бути закохані. Завжди хтось є слабше закоханий, хтось сильніше. Мовити по-іншому, один любить, а інший підставляє щоки. Получається, вони, можливо, разом, якби, вони кохають, там, чи захоплені, чи якась пристрасть. Але завжди, наприклад, в одного вона може швидше пройти. Ми живемо в такий час, в час 21 віку, коли люди не мають досвіду любові. Вони мають досвід займання сексом, вони мають досвід розваг один з одним, з протилежної статі, навіть своєю власною. Але того відчуття, що чоловік стає чоловіком і здатний в першу чергу брати відповідальність за стосунки, у нас того немає. І тому ми вимушені проводити такі передачі, зустрічатися, говорити про це, тому що це є сьогодні проблема, якщо не номер один, це все-таки вона є, стосується кожної молодої людини, яка приходить в цей світ і хоче вимушена жити за тими законами, які сьогодні існують в світі. Проблема, чи можна жінці признаватися перший, це, ну, насправді, це не є проблемою, тому що мало того попросити щось чи дати обіцянку, основне виконати цю обіцянку. Якщо людина освічується в коханні і готова нести всі тягарі, які, скажімо, випливають з створення сім'ї чи з там спільного проживання, там, якщо вже говорити про таке блудне співжиття, це означає, що людина, яка перша освічується своєму партнеру, і вона все-таки вимушена брати відповідальність за все те, що вона робить. Тому треба сказати так, що закоханість – це лише тимчасове таке, це просто короткотривалий час для того, щоб люди зрозуміли, чи є в них ці почуття, чи немає. Я не вірю в те, що людина, яка просто розкидається словами і каже, що вона любить, але проходить 2-3 роки, і вони розходяться, що це були їхні слова правдивими. Тому треба говорити про те, що для того, щоб ми переконалися в тому, чи є ця любов, чи нема, потрібен час. І тому, наприклад, церква каже, що справжня любов – це жертовна любов. Це те, коли ти готовий і ти хочеш померти за ту людину, за яку ти любиш. Зараз ми говоримо про те, що це егоїзм, коли ти шукаєш свого. Це не є егоїзм, справжня любов. Це здоровий егоїзм. Це егоїзм – це коли ти хочеш використати, і це зовсім не любов, і це зовсім не кохання, і це навіть не закоханість. Тому що закоханість – це коли я можу зробити для об'єкту свого того поклоніння, фактично, все, що завгодно. Тому треба сказати, що хоча ми сьогодні і не маємо ні прикладів, реальних прикладів нормальних людських стосунків ні в сім'ї, ми не можемо навчитися своє, ми не можемо навчитися це ні в сусідів, нас не можуть навчити наші вчителі в школі, нас не може навчити вулиці, тим більше нас не навчить ні інтернет, ні телебачення, якими ми повинні бути, і як свої стосунки виховувати. В той же час, скажімо... Тоді що ми тут зараз робимо? Ми хоча б підносимо цю проблему для того, щоб люди розуміли, що це насправді те, що ми про неї не говоримо, це не означає, що її немає. Ну, взагалі, весь світ сьогодні говорить про гроші, про успіх, про успішність, про щастя. І ми знаємо, наприклад, чим вимірюється щастя, яке воно зараз є. Для людей зараз все конкретно. Вони знають, що щастя там буває декількох типів. Воно чітко вимірюється. Там в євро, в доларах і там в гривнях. А так, щоб пояснити, скажімо, батько там, чи мати пояснила дитині про всі, скажімо, існуючі ризики, які зустрінуть дитину, коли вона почне це щастя будувати, такого немає, тому що мама сама, на превеликий жаль, не може показати приклад, сказати, що дитину роби. На превеликий жаль, тепер батьки можуть тільки показати, що не роби, не живи так, як я. Але для того, щоб... Ви наголосили на тому, що є ще один ризик, який я не врахувала при підготовці цієї передачі, а він очевидний. Це побудова якихось стосунків без почуття. Це, напевно, найбільший гріх, як на мене. Насправді це не має ніякого гріха, це дуже добре, коли люди підходять тверезо. Колись люди навіть одружувалися, коли їх батьки одружували, хоча знали, що в цих людей є багато чого спільного. Скажімо, у них є там план збудувати родину, мати багато дітей, забезпечити їх добре і там мати якийсь бізнес разом. У них є спільні погляди на майбутнє. Але коли, скажімо, люди зараз тільки в пориві такої пристрасті хочуть лише насолодитися тілами один одного, то я вам можу сказати, що після 30 років всі тіла людські стають зовсім іншими, зовсім непривабливими. І те, що тебе колись привабило до цієї людини, воно
скоро пропадає. І я знаю, я працюю в церковному суді і займаюся церковними розлученнями. Я кожного робочого дня я маю з ким працювати. Тому що люди приходять все-таки до розуміння того, що те, що вони вважали за любов, зовсім ніякої любові не є. Те, що вони вважали за почуттями, це був лише прикритий егоїзм. Я хочу одружитися з тобою, бо мені добре з тобою. Це, тобто я одружуюся не заради тебе, а заради себе. От справжня любов, агапе, що називається в Біблії. В Біблії цікаво, до речі, треба сказати, що в Біблії є декілька слів, які передають слово «любов». Так? «Ерос, агапе, філя, історге». От слово «агапе» – це жертовна любов, якою описана тільки стосунки Бога і людини. Тобто Бог нас настільки любить, що Він от міг померти за нас. І от так само і наша мета нашого такого сімейного життя полягає в тому, що ми зробили, ну якщо навіть треба, в чомусь і померли. Ну не обов'язково вмирати фізично, але позбутися свого егоїзму. Для того, щоб показати, що я це люблю. От діти, які, про які ми говоримо сьогодні, перше кохання, вони вчаться не тільки те, що як взяти в себе, а все-таки віддавати. От перший досвід такий закоханості – це чудовий досвід, тому що він в тому сенсі може дати характер взагалі подальшим стосункам всіх людей. Якщо вона знає, що всі люди погані, всі можуть мене відкинути після того, як я комусь признаюсь, скажімо. Тоді людина вже веде себе по-іншому. Якщо ці перші стосунки дадуть їм натхнення, дають надію на майбутнє і впевнені в собі, тоді і в подальшому житті людина собі виходить зовсім вже, враховуючи свій попередній цей досвід. Звичайно, кохання – це досвід. І є і перший сексуальний досвід. І якщо він негативний, це також ризик. Дійсно, ми говоримо про такі речі, які пов'язані із питаннями щастя. Тому що закоханість, любов, ми завжди, як лікарі, хотіли б, щоб виливалася в щастя сімейне, подружнє, щастя материнства, батьківства, яке б виливалося в народження молодих, гарних діток. І, звичайно, що любов, кохання – часто і, звичайно, пов'язані з інтимним життям. І інтимне життя теж має, несе певні ризики. Особливо я хотів би звернути увагу молодих людей, тому що, як ми говорили, часто молоді іноді на фоні, скажімо так, ейфорії, на фоні, можливо, якихось алкогольних впливів, переступають той поріг і забувають про ті небезпеки, які їх можуть очікувати в плані інтимного сексуального життя. Адже, на жаль, є такі захворювання, які можуть потім зруйнувати їхню і любов, і щастя, і подальші всі їхні відносини. І ці захворювання можна попередити. Потрібно перше за все знати, що є такі небезпеки. І інтимне сексуальне життя, звичайно, повинно бути захищеним. Повинно бути, як ми говоримо, лікарі, тільки в шлюбі. Тоді немає тих ризиків. Але серед молодих буває все. І тому потрібно остерігатись. Потрібно остерігатись, маючи інтимне життя, від тих ризиків і небезпек. Є найбільш грізні, звичайно, секс-трансмісійні захворювання, і в тому числі ВІЛ-інфекція, кількість якої, на жаль, не зменшилась. І в останні роки переважає якраз ВІЛ-інфекція, пов'язана із сексуальним шляхом передачі, тому молоді повинні бути обережні в цьому плані, щоб не закінчувалась така любов і закоханість трагедією. Звичайно, є інший радісний і приємний, скажімо, наслідок, пов'язаний із любов'ю і коханням – це вагітність. І ми, як лікарі, завжди хотіли би і радили теж враховувати цей фактор. І хотіли би, щоб вагітність була планова, щоб вагітність була в сім'ї, в міцній сім'ї, яка ґрунтується на коханні, любові і щасті. Тоді дійсно ця вагітність буде перебігати нормально, принесе багато діток і щастя сім'ї.
А ми, на жаль, іноді стикаємося із небажаною, неплановою вагітністю, і теж про це молоді повинні знати. Я більше за все хотів би звернутися до молодих, тому що в нас є, на жаль, дійсно і підліткова вагітність, є і підліткові пологи, які теж мають свої особливості, і часто молоді вже запізно звертаються за допомогою до нас, лікарів, коли буває складно щось зарадити, допомогти, щоб така молода мама була повністю щаслива і, звичайно, мала цю вагітність і пологи в шлюбі. Олексій Олексійович, а чи є такі прецеденти, що і він, і вона неповнолітні? І в такому разі хто є юридичним опікуном дитини, народженої в такій сім'ї неповнолітніх? Ну, я думаю, тут більш юридичний, соціальний аспект. Наше питання лікарське – це якраз максимально забезпечити допомогу медичну у виношуванні цієї вагітності і народженні дитинки, якщо вже таке рішення прийняла молода особа чи молода пара. Але є випадки, коли обоє молодих ще навчаються в школі. І, звичайно, цей тягар потім впаде на батьків, звичайно, тому що обоє ще не закінчили школу чи не закінчили навчання. Потрібно брати академію відпустку, не мають матеріального забезпечення. І це все буде на плечах батьків. Але щоб упередити це, звичайно, ми завжди закликаємо як молодих дівчат, так і молодих хлопців завжди радитися, і в першу чергу з татом, з мамою. У вас мама – це перший порадник, яка може завжди допомогти, порадити, вчасно підказати, уберегти від тих небажаних ризиків. І контакт цей повинен бути якнайкращий. Я би хотів продовжити і сказати, що цнота в даному випадку – це питання не стільки там гінекологічне, не медичне, а як питання духовне, ну і навіть богословське. Тому що чистота – це не тільки стан твого тіла і як ти за ним дивишся, а чистота – це в першу чергу для нас важливо, чистота душевна, і це самоцілісність людини, про яку ми говоримо. Целомудрі. У нас зараз слово зникло. Чому зникло слово «целомудрі»? Тому що зникло самий термін, який він означає, тому що його немає зараз. І для того, щоб повернути зараз целомудрі, нам не обов'язково зараз говорити про те, які методи запобігання вагітності і коли можна отримати безкоштовний презерватив. Отже, цноти немає чи це зустрічається дуже рідко? Немає такого поняття. Вже сьогодні люди, діти, ще самі діти, вони вже живуть статевим життям. І справа в тому, що вони не тільки нищать самі себе, але разом з тим нищать своє майбутнє. Тому що кожна така неправильна поведінка, взагалі така глибока, гріховна, вона завжди залишає відбиток на душі людини. І відповідно до того, ця спотворена людина, вона вже не зможе і ні жити щасливо, вона не зможе побудувати повноцінну сім'ю, тому що в неї вже за плечами цілий автобус коханців і коханок. Якщо вона починає, ну це дуже просто насправді, подивіться, якщо зараз діти починають жити, скажімо, там от в 15 років статевим життям, це я вже перебільшив. І до, скажімо, до 25 років вони не одружуються, і хоча б там по два партнера би мала в рік, це ви порахуйте, що це 20 людей вона вже перепустила через себе, вибачте. Це дуже страшно. Але це я це перебільшив, а ми навіть зменшив, тому що по два ніхто не має зараз, на превеликий жаль. Тому що ми зараз живемо в такий час, коли майбутнє нашої нації, воно під питанням. І воно залежить не стільки від політики, від того, хто там прийде до влади, які там будуть в нас стосунки міжнародні. Нам головне побудувати зараз міцну сім'ю, тому що не тільки це там ячейка общества, це взагалі це є ціль нашого життя зараз в тому сенсі, що від того залежить наше майбутнє як людей. Як в нас от ми говорили, що чоловіки стали більш жіночними. Жінки стали, повернули собі чоловічі риси такі. У нас люди міняються іпостасами, вся природа міняється, бачите, на очах в нас. Тому що навіть наші батьки такого не бачили. І от коли ми говоримо про перше кохання і про ті всі ризики, треба сказати, що якщо ми повернемо людям розуміння порядності, поняття цноти, целомудрія цього, мудрої цілісності, ми тоді зможемо сказати, що справді ми для своїх дітей зробили все, що могли, і дали їм щастя. Те, що як вони вже по-своєму, чи захочуть з ним використати його правильно, чи не захочуть, це вже питання їхнє. Але ми мусимо сьогодні говорити про те, що спати дітям між собою – це гріх. Тому що це веде не тільки до
пекло в вічному житті, але разом з тим спотворює твоє теперішнє життя і спотворює твоє майбутнє, і тобі, і твоїм дітям. Тому що поломана людина, інвалід духовний, вона не зможе жити щасливо. Взагалі-то, на думку поета Гейне, у жінок не буває другого кохання. Їх природа дуже ніжна, щоб бути спроможною двічі перенести це страшне потрясіння почуттів. От чи змінилася природа жінки у 21 столітті, враховуючи все те, що зараз сказав отець Євген? В мене тут виникло якби свої погляди, ну і навіть певні заперечення, тому що якби ми люди, ми не міняємося. Людська природа така, що від початку до сьогоднішнього дня це все було, воно буде і воно є. І тобто ніхто ще ніколи не всі робили змоги взяти це під контроль. Але ніхто до сих пір це контролювати не може почуття. А що сталося з цими жінками? Їх зламали? От перше кохання було нещасливим, їх зламали, і тепер вони міняють партнерів. Це смисл не в тому. Кохання, воно, якщо і ламає, то воно ламає людей, які чинять над собою самогубство. От вони не змогли пережити, вони йдуть в алкоголь, в наркотики, або якщо вже дуже боляче, вони просто чинять самогубство. Це люди, які не вміють програвати. Якщо людина вміє програвати, вона зможе виграти, вона зможе робити певні висновки, вона зробить в слідуючий раз так роботу над помилками, що вона буде в плюсі, а не в мінусі. Це перше. По-друге, на мою думку, треба в школах проводити відверті розмови з дітьми, вплоть до того, що навіть роздавати безкоштовно презервативи, для того, щоб дітям пояснити, не забороняти. Нам скільки років забороняли все, і від того в нас наркоманів не стало менше. В нас люди курять, п'ють, і проблема нерішаєма. Це треба давати право вибору, а не казати так погано, а так краще. Тому що якби психологія кнута і пряника, вона не завжди щось дає результат. Правильно? Якщо казати дітям, ти це не роби, а роби так, а давайте ми зробимо так, це виходить ідеалізування. Знов когось вносять на п'єдестал і кажуть, давайте будемо рівнятись. Ні, кожна людина зрозуміє свої помилки тільки тоді, коли вона їх пропустить через себе і усвідомить їх. Тоді вона буде знати, це робити погано. Це перше. Друге. Чому завжди винуваті жінки? Я не розумію, чому пропускають через себе жінки. А добре, коли, наприклад, чоловік цнотливий, жениться, і потім в нього одна коханка, друга, діти на стороні, тому що він не пережив нічого, в нього нема почуттів, але він ходить в церкву, він дотримується посту, наприклад, він входить і все, він грає на публіку. Тому що в нас, знаєте, в нас стереотипне мишлення, в нас завжди так. Треба в такому-то віці або одружуватись, або виходити заміж. Чому? А що люди скажуть? Бо це треба врахувати, якщо чоловіка немає, вже якщо жінка має 30 років, чому рахують, скільки в неї кого було? Для чого? Ну, я коли порахував, я не хотів когось образити персонально, навіть тих, не тільки тут присутні в студії, навіть тих, хто нас дивиться. Справа тут в іншому, що треба говорити зовсім про інакше. В Америці, скажімо, поки до нас демократія дійшла, там раніше вже було, там з 80-х років стоять в кожній школі ті автомати, які презервативи безкоштовно роздають. І, про великий жаль, статистика свідчить, що вони себе не оправдали, тому що зараз вагітності збільшилось 80%. Тобто вони себе не виправдали. Треба для того, щоб забезпечити людину щастям, їй треба просто вчити до цнотливості, а не вчити, як одягати презервативи на уроках. Не можна людину забезпечити щастя. Дійсно, я би продовжив. Дійсно, цікава дискусія розвинулася. І можна зрозуміти як одну сторону, так і другу. Що заборонами ми нічого не змінимо. І в той же час повинна бути альтернатива. І в той же час люди повинні бути обізнані. Дійсно, цнотливість треба берегти, тому що є ризики певні, і це є для душі. І моральність, і духовність, і для душі, звичайно. І ми говоримо, що краще всього, щоб це було в шлюбі, завершувалося сім'єю і так далі. Але презервативи потрібні багатодітним сім'ям, якщо вже на то пішло. Але не дітям по 12 років. Ні, а вони живуть, і вони рахують, скільки Бог дасть, тільки вона і робить. Ну і хай буде, слава Богу, хай дає багато. Так для чого їм давати презервативи? В той же
час... Я сам противник цього. Ну, і противник будь-яких таких способів рознуздати людину. Вона дає їм право, вона дає їм психологічну нібито впевненість в своєму захищеності своїй. Як от разом з тим, що ти збережешся від всяких венеричних захворювань і від вагітності. Значить, все дозволено. Якщо Бога немає, значить, все дозволено. Достоєвський чи це Ніцше казав? Хто? Треба розуміти, що якщо людина не навчиться внутрішньо себе, не буде мати контролю, вона не тільки не плюне в церкві, вона не плюне навіть, коли на неї ніхто не бачить на вулиці. Тому треба з того і починати, що цілісність людини – це наша мета. А не навчити її, як користуватися і презервативами, чи як іншими способами. Я не хочу вже, щоб люди знали, хочу що я знаю. Хочу надати слово Юрію Семеновичу. Він вже кілька разів мав що сказати, але розмова далі повертала зовсім інше. Знаєте, дуже цікава розмова йде. Але я хотів би повернутися до того моменту, коли ми говорили відносно того, що у нас є на сьогоднішній день дуже багато людей, які вживають алкоголь, непомірковано хворі. У нас є проблема з наркоманією, без всяких сумнівів. І одні з перших можливих, навіть перших причин була оця нерозділена любов. Це був як поштовх можливий. Тут дуже багато може бути моментів. Тут можуть бути моменти і десь виховання, можуть бути моменти якогось захворювання, можуть бути моменти особистості цієї самої людини. Але це може бути також першим поштовхом. І людина вже потім в своєму житті не зможе змінити того, чого би не мало статися, якби вона була захищена і знала про це. У щасливої людини менше шансів стати наркоманом чи пияком? Без всяких сумнівів. Щаслива людина не буде робити того, чого не треба робити. Вона не буде шукати чогось ще, якщо вона є щаслива. Я би хотів би сказати ще про одне. От подивіться, поступають хворі в наш диспансер наркологічний. От спілкуюся з людьми. Хто винуватий? Жінка. Розумієте? Винувата жінка, тому що я тут, що я п'ю. Це в загальному. Це навіть не перша любов, а це в загальному. В будь-якому випадку винувата жінка. Розділене кохання чи не розділене? Ну, але ж все ж таки це сім'я, але винувата жінка. Тепер суїциди. Майже 50% викликів там, де є подібні ситуації, це є зв'язане, суїциди зв'язані з нерозділеним коханням. Це серйозно, надзвичайно серйозно. Я говорив, що це є сильна позитивна емоція кохання. Знаєте, людина як концентрується на чомусь. Це велика небезпека. Десь, можливо, навіть в якесь... Ми говоримо, що це дає дуже багато позитиву в житті часто. Але дуже часто буває так, що людина, якщо концентрується на якомусь об'єкті, одному об'єкті, скажімо, кохання, вона хоче і щоб так само її кохали. А цього не завжди вдається то. Але дуже тому... часто буває, що кохання взаємне, але є ще плюс суперник. Кохання взаємне, але його не розділяють мама, тато. І знову проблема. Тому є дуже багато і робіт, і американських, і німецьких, наших авторів, де дуже ґрунтовно підноситься це питання нерозділеної любові. Взагалі, що це таке? Кохання. І якщо ми говоримо за... Ми сьогодні підняли дуже глибинні пласти. От в нашій розмові, вона була надзвичайно цікава, ми підняли дуже багато важливих питань. І таких питань, які є важливі і для молоді, і для середнього віку. До всього треба все ж таки підходити з великим розумінням. От як говорив Дейл Карнегі, ситуації бувають різні. Якщо ти маєш в руці лімон, тобто десь щось не виходить, зроби з нього лімонад. Тобто вийти з тої ситуації. А виходити з ситуації, ну для того треба, знову ж таки, вольові зусилля. Для того треба щось поміняти в своєму житті. Просто так вийти з ситуації неможливо, якщо ти будеш дивитись просто тупо в телевізор, і нічого його не бачити, в тому телевізорі нічого не бачити, то ми просто прийдемо до психосоматики, до депресії і різних негативних проявів для особистості самої. Активна позиція, друзі, робота, фізичні вправи,
Тобто знайти себе в тому житті, якщо навіть щось сталося з нероздільною любов'ю, знайти себе. Кажуть, що найліпші ліки від нерозділеного кохання – це інше кохання, розділене. Чи погоджуєтесь ви з цим висловом? Я вам скажу, багато в чому тут є так. Багато в чому може бути і так. Десь взаєморозуміння появляється з другою людиною. Десь теплота відносин з другою людиною, яка, ну тут можна говорити, як за замісну терапію. Ну так, воно є. Але є ще і інший афоризм. Ми подумки повертаємося до першої любові, щоб покінчити з останньою. Світлано, внесіть ясність. Дивіться, це якби людська природа вишибати клін кліном. Тобто, кохання – це дуже глибока тема. Вона з всіх сторін, вона дуже глибока. Її не можна так сісти і так робити, так чи не так. Тому воно може, кохання, бути як наркотик. Воно може розбивати, воно може окриляти, воно може робити любе і різне з людьми. Головне, як людина це кохання сприймає. Якщо в людини, наприклад, ще один основний момент, ніхто ніколи не знає, коли стріли Купідона в нього влучать. Якщо б, наприклад, кожна людина, виходячи з хати, знала, що от зараз я зустріну кохання, яке розіб'є мені серце, я ліпше посижу вдома. Але на коханні попадаються не тільки діти, але й дорослі, досвідчені люди, цілісні, яким просто от якась мить, і все, вони можуть йти з сім'ї, вони відмовляються від роботи, вони кидають все, в них марення, манія починається до тої людини. То чи варто дійсно виходити заміж за своє перше кохання? Тоді ми ж не знаємо, що нас чекає далі. От Пауло Коельо сказав, майже ніхто з моїх знайомих не одружився зі своїм першим коханням, а ті, з ким це все ж таки сталося, постійно твердять мені, що пропустили щось дуже важливе, що не пережили все, що повинні були. Знаєте, я скажу вам так, як от психолог. Люди, людська природа така, що вони будуть жаліти про те, чого вони не попробували. А добре, дивіться, от, давайте поговоримо про чудовий кохання, от, епізод Ромео і Джульєта. Таке кохання, цнотливе кохання. Таке воно все романтичне, дуже гарне, лірка. Щасливі померли в один Але день. Але подивіться, вони щасливі, вони померли в один день. Добре, і це тому ми до сих пір це згадуємо. А що би було, якщо б вони одружились? Наприклад, батьки би, це оце сварки, родина, сім'я, діти, може би вона погладшила, а він би пішов до одної коханки, до другої, до третьої, в неї появились би кавалери-рицарі, і сім'я в результаті би стала такою банальною, такою, як всі сім'ї на той момент в тій епосі, правильно? Тому що, дивіться, навіть Шекспір описував такі цікаві сімейні історії, де завжди були коханці, коханки, якісь сварки сімейні. Тобто це було завжди, воно є, воно залишиться, і воно перейде і в 22-23 століття. Чим воно це кохання нам дає? Воно нам дає тільки тим, що коли ми не розчарувались в ньому, ми будемо нести його в нашому серці, як щось таке освячене, ніжне і високе. Ну, якщо через деякий час наші, от, скажімо, перші враження, захоплення підуть, і ми не зможемо перейти на інший рівень кохання. Тому що, якби, кохання – це багаторівнева, ступенева, скажімо, така формула. І як починається кохання? Взагалі, якщо вже брати теорії, то на сьогоднішній день існує біохімічна теорія кохання, яка пояснює, як в кожній людині зароджуються ці процеси. Виявляється, я думаю, що тут кожний християнин заперечить. Він скаже, що любов – це дар Божий. Але, отче, ну що ж це за такий Божий дар? Якщо це жагуча пристрасть, яка спонукає до якихось таких дій, які зводять з розуму, це досить дивний дарунок, який спонукає до гріха. Справжня людина, яка вміє кохати, вона не закохується за рік 20 разів, а та, яка здатна любити свою дружину чи свого чоловіка кожного разу, як в перший день їхнього шлюбу. Тому треба сказати, що справжня любов, вона ніколи не робить з людини ідіота. Справжня любов робить її тверезо і знає, що я люблю свою дружину, яка б вона не була. Я люблю свого чоловіка, чи він товстий, чи він худий, чи він лисий, чи він кучерявий. Я не буду лишати свою дружину через те, що в неї з'явилася одна зморшка з лівого боку. Тільки через те, що я собі знайду дівчину на 25 років молодшу, через те, що в мене знову приплив сил енергії.
та людина, яка хоче бути християнином і яка хоче отримати справжнє розуміння щастя, вона зможе справді зробити це тільки в церкві. Я говорю це не через те, що я священник, а я став християнином, побачив, що це діє, і аж тоді я повірив це і побачив, що мені аж тоді треба було стати священником, тому що закони Божі – це не просто теорія, це практика життя. І я переконався в тому, що та людина, яка хоче працювати над собою, хоче знайти своє перше кохання чи останнє, вона зможе це зробити саме в церкві, тому що тільки церква показує справжні орієнтири. Психологи, ну, є різні школи психологічні, є різні автори. Один говорить так, один так. Тільки церква говорить правильно, тільки церква вже 2000 років нас навчає. Якщо ти хочеш бути щасливим, ти зможеш це зробити. Але для цього треба працювати. Щасливе сімейне щастя, щасливий шлюб – це не є доля, яка посилається з неба, це не лотерея, це праця. І заслужена нагорода за цю працю людині. Тому, якщо ви хочете бути щасливими, пам'ятайте, що головне символ вашого щастя сімейного, перш за все, це цнота. Не обов'язково вже фізична, хоча б духовна. І розуміння того, що як би ти низько не впав, ти завжди маєш можливість покаятися і справитися, і йти далі. Якщо ти не будеш про це пам'ятати, дуже багато людей і відвічай починають і пити, і стають наркоманами, і взагалі губляться. Але коли людина засліплена, в той момент вона не розуміє, що Бог – це любов. Якщо людина засліплена, да, очевидно, що про це вже пізно говорити, коли вже ця проблема існує. Як я поламав окуляри, вже би хотів, що б я собі не думав, вони вже поламані. Тому мені єдина можливість зараз піти і купити нові. Так само і для тої людини, яка є в таких ситуаціях, якісь психічно-емоційно складних, вона завжди повинна розуміти, що треба тут правильно зробити. І тому, до речі, це дуже важливо для всіх нас. Кожен священник, він не тільки от, ну, артист розмовного жанру, це духівник, це людина, яка може допомогти тобі в твоїй тій чи іншій проблемі. Якщо в тебе є проблеми, ти завжди можеш прийти до священника і сказати, якщо ти не можеш, в тебе є хресні батьки, до речі, для чого вони нам? Те, що ми не зможемо сказати своїй мамі, про які ми погані, ми можемо сказати своїм хресним батькам. І хресні батьки нам можуть допомогти, тому що вони вже старші, на превеликий жаль кажуть, що ми живемо тільки раз, а нам, ну, це також є для нас не зовсім добре, ми завжди можемо тільки вчитися вже власними помилками. Тому, якщо у вас є потреби в когось якісь і бажання там отримати допомогу, завжди можете звернутися до будь-якого християнського священника, принаймні християнського, який може вас навчити добру і дати правильну пораду, навіть якщо він сам тою дорогою не ходить. А за якими критеріями можна розрізнити? Де є любов, де є манія, де є вже залежність, яку треба лікувати? Якщо ти можеш померти за іншу, це любов, а якщо ти можеш когось вбити за іншу, це вже пристрасть і закоханість. Я хотів би ще дещо теж дозволити. Дійсно, поряд із духовною допомогою є ще медичний аспект допомоги. І я хотів би, щоб всі знали, що можна звернутися молодим в кабінети клінік дружніх до молоді, які є в нас в області, вони є в наркодиспансері, в центрі СНІД, вони є в шкірвендиспансері, в перинатальному центрі, у міській дитячій консультації і обласній дитячій поліклініці. Фактично, вони існують для молодих, де молоді можуть отримати допомогу саме в медичних аспектах і підтримку, і пораду, якої вони потребують. В той же час, в плані вагітності, звичайно, я хотів би сказати, що потрібно звертатися до лікарів. І потрібно звертатися вчасно. Ми теж можемо допомогти уникнути тих ризиків і ускладнень, які пов'язані з нею. Для цього є в кожному районі є жіночі консультації. Лікарі, акушери-гінекологи завжди, я впевнений, з радістю допоможуть і молодим, і старшим людям вирішити ті питання якнайкраще. Тому звертайтеся до лікарів. Отже, ті, хто вже потрапив в халепу, не самотні. Звичайно. Світлано, ви мали що зауважити? Так, дуже цікава розмова виходить. Але все рівно, коли людина вже закохалася, тобто це вже пізно про щось говорити, і в той момент вона і померти може, і вбити може. Тобто вона переживає стільки емоцій, що вона не хоче мати ні суперників, ні відмов, вона нічого. От це об'єкт, до якого її тяне. І в цей момент якісь поради когось, вона їх не слухає. Скільки є таких випадків, наприклад, от приходять люди, так, от сім'я, все, і кажуть, і мама казала, і друзі казали, і там ще хтось сказав, що от ми не пара. А от
ну от як засліпило. От є ж такі випадки, я думаю, що і приходять до вас з такими проблемами. Правильно, не можна зразу ставити якусь там, наприклад, не можна вузько дивитись на цю ситуацію. Тому що, якщо людина вже під впливом кохання, їй треба дати спочатку можливість якось адаптуватись в цьому стані. Можливо, навіть, от кажуть, що якщо нещасливе кохання, якось перебороти в собі це, піти в роботу, піти в церкву. Ну, але якось зупинитися на цей момент і почати обдумати своє життя. Ну, так, можливо, так, це дуже боляче, тому що душевний біль, як правило, і штовхає людей на всякі такі критичні, скажімо, події чи якісь ризики людина підпадає під впливом. Але нічого страшного не стається. І люди, яким розбивають серця, вони продовжують жити. Серця якби знову починають палати. І вони знову закохуються. Цей процес, він безкінечний. Завжди це було, воно завжди є, воно завжди буде. Це така наша людська природа. Ну, не вийшло. Пройшов деякий час, от, і час лікує. Можливо, навіть не лікує. На підтвердження що того, що ми зараз почули, я хочу запропонувати всім, хто сьогодні є в студії, нашим глядачам, послухати, що кажуть ті люди, які пережили кохання і вже пройшов певний час. Просто випадкові перехожі на вулиці. На мій погляд, нерозділене кохання в юності, воно дуже позитивно впливає на подальше життя чоловіка. Тому що ті переживання, ті, ну, скажімо, глибокі досить роздуми, вони задають якогось такого приємного враження на все життя. Перше ще діти були, то ще 14-15 років, так що... Я рахую, що було розділене, але... Одружилося не? Ні, зовсім ні, зовсім ні. Так що... От такі речі. Ну, звичайно, ніхто ж не одружується з першим коханням. Так що... Ну, спогади лишилися. Дуже приємні на все життя. Добрий спогад просто-напросто лишається. Тому що вже кохання перейшло в дітей, внуків, в правнуків навіть. Якщо є такі складності в житті, то, мабуть, вже кохання йде на другий план. А лишаються ті проблеми, які на протязі життя потрібно долати. В школі, наприклад, після школи, оце перше кохання. Ну, які спогади. Завжди приємні спогади в першому коханні. Навіть якщо не розділене. Навіть якщо не розділене, воно все проходить. Приходить друге кохання. І приходить основне кохання, і вже тоді на все життя. Там так мов поколінь кохання, взаємоповага, якесь відчуття, що всередині це трудно пояснюється. Приємне і тепле. Якщо розділене, чи будь-яке? Ну, я думаю, що будь-яке. Якщо людина відчуває якісь почуття, все рівно вона залишається в ньому, вона стає добріша. Буває. Подобається один одному коли. Спочатку воно безперечно кохання, а потім це саме краще, коли кохання замінюється взаєморозумінням. Тому що це почуття можна зберегти протягом безліч довгих років. Перше кохання не глибоке, ну, почуття можливо і глибоке, але воно більш таке є швидкоплинне, дуже емоційне. І зазвичай залишає дуже приємні спогади по собі, ну, якщо воно, наприклад, взаємне. В принципі, я так думаю, навіть якщо воно не взаємне, це якби перший досвід якихось почуттів, і воно завжди повинно бути якби приємними спогадами в житті кожної людини. Саме яскраве, саме краще, саме таке, яке запам'ятовується на ціле життя. І ще сам на душі все ж таки більше позитиву. Звичайно, один позитив тільки. Тому що молодість і воно все тільки позитивно, все бачиш в розовому кольорі. Все красиво, гарно. Дуже прекрасне життя в нас і дуже хороше кохання, поважне. І діти, і внуки, ми дуже задоволені спільним життям. То дай Бог, щоб так люди всі жили, як ми живемо з дружиною. Дуже прекрасно, так що дуже мені вдячні. Отже, ми зустріли досить багато людей, які одружувалися зі своїм першим коханням. І чимала кількість чоловіків, які одружилися зі своїм першим коханням, помирають доволі рано. Про це нам розповіли вдови, яких ми зустріли. Ми свідомо не давали цих інтерв'ю, тому що з етичних міркувань ми цього не зробили.
Чи це якась дійсно є така певна тенденція, Світлана? Ну, взагалі, якби коли людина помирає, це прорахувати неможливо. Можливо, це просто якби так співпало. Але як правило, ну щасливі люди, вони живуть щасливе в них життя, довге життя. Так. Ну якщо помирають, можливо, якісь хвороби, ще якісь проблеми виникали з здоров'ям. Воно тобто це не випадковість, немає. Так, це випадковість, це не пов'язано. Ну, поки... я б не казав би так. Ну, можливо, ви подивіться, як часто дуже в житті буває. Помирає чоловік, і буквально через певний проміжок помирає жінка. Так. Або навпаки. Тобто вони не можуть жити один без одного. Тут іде вже психосоматика, підключається. Зв'язок. Оці дуже важкі переживання виливаються в тяжкі хвороби. А взагалі самотні вмирають швидше, набагато швидше. Тому що вони навіть і не доглянуті з такого фізичного боку. Взагалі, я хочу сказати, напевно, це вже на завершення, хочу сказати, що я дуже радий, що я одружився не з першою своєю, не з першим коханням, ні другим, ні третім. Тепер я дякую Богу за ту дружину, яку я маю. І я дуже задоволений тим, що все-таки Господь мене якось зберіг в тому. І, можливо, зараз я ні граму не жалію за свій вибір, тому що я розумію, що все-таки справжні почуття вони приходять лише з часом, а не з емоціями і з якимись такими речами, які зовсім не пов'язані з життям. Тобто, одна за чим закоханість характеризується, як шампанське. Воно вистрілило, воно гарно, там красиво, а прийде час. А справжнє вино має бути вистояно. А справжнє вино воно має ціну тільки тоді, коли воно вже з руками оцінюється. Тому я би хотів кожному з нас побажати, щоб ми все-таки зрозуміли, що справжні стосунки це не тоді, коли ти можеш заради іншої там зробити якусь дурість. Справжня любов це коли ти можеш зробити тільки добрі справи. Бажати любові це бажати людині щастя, і нас не випадково сам Бог названий любов'ю. І якщо ти подивишся, що наше життя дуже часто пов'язане з гріхом, то побачимо, що дуже легко відрізнити, де в тебе любов була, а де любові не було. Час нашої передачі вичерпується, і наостанок кілька слів. Звичайно, не може бути профілактики нещасливих стосунків, але хоч кілька порад для наших глядачів. Ну, якби закохуйтесь, не бійтеся кохання, тому що це є прекрасне, світле почуття. Навіть якщо воно і якби невзаємне, все рівно це є досвід. І головне, коли ви закохуєтесь, не переступайте певні межі. Все ж таки здоровий глузд, хоч трошки того здорового глузду треба мати, не дивлячись ні на що. Навіть не спішіть, якби жити. Зберігайте спочатку ці емоції і подивіться, до чого вони приведуть і чи вони проростуть, можливо. Тому що, якби, наприклад, от закохався там чи закохалась вспишка, якби засліплення, і зразу давайте будемо по повній насолоджуватись тим вогнем, щоб не погас. Можливо, ні. Можливо, краще, хай воно буде потрошки якби іскрити, чим воно от за один день згорить і погасне. Все, що швидко так запалюється, дуже швидко згорає, так? Олексій Олексійович. Ну, я би підтримав ці думки, які ви сказали, колеги. Дійсно, закохуйтесь, любіть, живіть з любов'ю поміж собою, з любов'ю до своєї улюбленої праці, до ближніх, до рідних. Щоб любов поміж людьми завершувалася щастям, створенням сім'ї, народженням дітей. І наша тоді буде міцна наша держава, тоді буде і всі будуть щасливі. Тому любіть, але звертайтесь до лікарів. Лікарі завжди вам допоможуть, порадять, підкажуть в тих складних ситуаціях, які можуть пов'язані бути з цим. І Юрію Семеновичу на завершення. Ну, я сказав би так, бережіть кохання, і хай кохання ніколи не попадає в зону ризику. Так. Отже, наше здоров'я, життя і благополуччя у наших руках. Як кажуть, кохай, люби та не втрачай голови, хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.